9 в Україні. Актуальні новини цього часу далі. В студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Один військовий отримав поранення в зоні АТО. Це сталося біля Мар'їнки. Там бойовики обстрілювали позицію наших захисників зі стрілецької зброї. На Приморському напрямку було найгарячіше минулої доби. Противник застосовував кулемети біля Кримського, на Олександрівки, Новозванівки і Попасної. Двічі російські найманці били з мінометів 82-го калібру по оборонцях Широкиного. З гранатометів вели вогонь біля Зайцевого, Авдіївки, Кам'янки та Верхньоторецького. За добу 22 порушення режиму тиші. У Харкові провели слідчий експеримент на вулиці Сумській, де 18 жовтня сталася смертельна ДТП. Поліція з'ясувала, як рухалися автівки і на якій швидкості їхав «Лексус». Щоправда, жоден з водіїв, причетних до аварії, участі в експерименті не брав. Шестеро постраждалих у ДТП на Сумській ще в лікарнях. У п'ятницю опритомніла Оксана Євтєєва. Тепер вона вже може їсти і говорити. У найтяжчому стані її сестра Діана, ще досі в комі. У медикаментозному сні і вагітна жінка. Лікарі кажуть, що до її стану здоров'я збирають консиліум по 4 рази на добу. Дитина на даний час жива, відповідає терміну, її стан здоров'я відповідає терміну вагітності. І на даний час угрози щодо передчасних пологів немає. І якщо ми виведемо з медикаментозного сна, то можливий такий варіант і передчасних пологів. У суботу на місці трагедії провели слідчий експеримент. Встановлено механізм зіткнення автомобілів, встановлено, як рухався «Лексус», з якою швидкістю і таке інше. На жаль, більше деталей про результати слідчого експерименту або про результати попереднього досудового розслідування я зараз говорити не можу. Підозрюваної Олени Зайцевої під час слідчого експерименту не було. З правоохоронцями дівчина не співпрацює і свідчень не дає. Натомість її родина в інтернеті оприлюднила ось таке аудіозвернення. Автомобіль Volkswagen ударив машину, яка знаходилась в нашій дочці. Сильного удару машину відбросила на людей на перекрестке. Такими словами можна передати цей ужас і скорбь по погибшим, пострадавшим. Ми на коленях просимо прощення за дочку. У поліції кажуть, що до розслідування резонансного ДТП задіяли 14 слідчих. Чекають результатів експертизи. Вивчатимуть і дії водія «Фольксвагена» Геннадія Дронова. Поки що він проходить у справах як свідок. Безусловно, якщо будуть достатні дані, тут і будуть прийматися вже рішення о статусі того чи іншого лиця в цьому ділі. Ніхто не буде нікого покривати. Одразу після такої заяви поліції водій «Фольксвагена» ліг у лікарню. Його адвокат каже, далися в знаки травми, отримані під час аварії. І підкреслює, його підзахисний їхав на зелене світло і правил не порушував. Перед початком виїзду на перехрестя він, звісно, подивився по сторонам, чи є якісь перешкоди або якась інший автомобіль. На перехресті машин не було, тому він почав рухатися. У лікарні біля палати водія «Фольксвагена» чергує поліція. Адвокат Геннадія Дронова каже, проситиме провести ще один слідчий експеримент за участю його підзахисного. Ольга Клюєва, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харків. Викрадачка немовляти в Києві чекатиме вироку вдома. Оболонський райсуд столиці обрав для неї запобіжний захід, максимально можливий для цього злочину. Чому 20-річна Даяна Шаль наважилася на такий крок і що їй тепер загрожує? За судовим засіданням стежили наші кореспонденти. Ця історія приголомшила не лише Київ. 20-річна безробітна Даяна Шаль просто біля дитячого садка викрадає півторамісячну Вікторію, поки її тато забирає старшу дитину. Викрадачку шукали і поліція, і місцеві жителі. Її фото ширилося в соцмережах. Менш ніж за добу дитину, дівчину та її співмешканця знаходять за 25 кілометрів від Києва. Прокуратура вимагає для викрадачки цілодобовий домашній арешт. Адвокат просить покарання пом'якшити, мовляв, дівчині потрібно на життя заробляти. Ті ризики, які передбачені статтею 187 КПК України, вони прокурором не доведені. При наявності цілодобового домашнього арешту вона не зможе самостійно себе забезпечувати. Дана особа є повнолітньою, вона може працювати, в неї є таке бажання. Тому я прошу зауважити на це та обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічному клубі. Про мотиви ані слова, мовляв, адвокатська таємниця. Сама Даяна Шаль в суді теж вважає за краще відмовчуватися. Каже, про скоєне шкодує, але чому пішла на викрадення, пояснювати не хоче ні журналістам, ні судді. Ви можете вказати на мотиви, якими ви, що вас
штовхнула зробити цей вчинок. Ну? Раніше вона стверджувала, що викрадати немовля не планувала. Зважилася на злочин, бо нібито почула від батька дівчинки, що вона йому не потрібна. Потім хотіла повернути дитину в поліцію. У правоохоронців є інша версія. Даяна не так давно втратила власну дитину, тому й наважилася вкрасти чужу. Співмешканець про це нібито нічого не знав. Викрадену дитину прийняв за свою. Сьогодні хлопця відпустили, а ось Даяну чекають експертизи. В межах перевірки версії про народження неї власної дитини цікаві судово-медична експертиза про те, чи народжувала вказана особа взагалі. Якщо народжувала, то приблизно який проміжок часу міг пройти або вже пройшов. І крім того, в обов'язковому порядку буде призначена амбулаторна судова психолого-психіатрична експертиза. Суддя дослухався аргументів прокуратури. Зрештою, Даяна Шаль 2 місяці проведе вдома з електронним браслетом. Якщо провину дівчини доведуть, їй загрожує до 5 років в'язниці. Олена Зоріна, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». Національне антикорупційне бюро провело обшуки в Одеській міській раді, зокрема в кабінеті міського голови Геннадія Труханова. Що шукали детективи і з якого приводу приходили? Про це далі. Обшуки в Одеській мерії провели близько 10-ї ранку. Самого Геннадія Труханова в будівлі не було. Традиційно щопонеділкову апаратну нараду проводив його заступник. Відомо, що детективи НАБУ побували в кабінеті міського голови. Навідалися і ось до цього житлового комплексу на вулиці Генеузькій. По нашій інформації, обшуки пройшли в приміщенні, де подразумевается, что проживает Геннадий Труханов, а также по неподтвержденной информации обыски могут проводиться или проводятся по месту проживания матери Геннадия Труханова, на которой оформлена часть имущества. Слідчі дії проводили також у сусідній будівлі. Це офіс фірми, що спеціалізується на дорожніх роботах місцевої влади. Співробітники НАБУ періодично заходили, виходили, виносили якісь документи і нічого не коментували. Місцеві ЗМІ повідомили, що детективи нібито винесли 2 опечатаних пакети. Скажіть, це зв'язано з Геннадієм Трухановим? Не знаю. Не заважайте, будь ласка. Пізніше з'явилася офіційна інформація. За даними НАБУ, обшуки пов'язані з розслідуванням можливих фактів корупції серед одеських чиновників у рамках 2 кримінальних проваджень. Перше стосується присвоєння бюджетних грошей шляхом завищення вартості ремонту доріг і переказу коштів на рахунки офшорних компаній. У другому випадку йдеться про міжнародний аеропорт Одеса, точніше передання майна комунального підприємства в статутний капітал одноіменної комерційної структури. Внаслідок чого громада втратила власність цього об'єкту і зазнала збитків у розмірі 100 мільйонів гривень. Чи вдалося детективам знайти те, що шукали, невідомо. У відомстві посилаються на таємницю слідства. Інформації про те, що сьогодні повідомляли комусь про підозру, чи когось затримували, такої інформації немає. Слідство триватиме. У самій Одеській мерії коментувати обшуки відмовилися. Андрій Анастасов, Поліна Спасенко, Ігор Михоношин. Новини, телеканал «Інтер». На Тернопільщині на хабарі погоріли 2 податківці. Під час перевірки місцевого підприємства працівники фіскальної служби виявили численні порушення, за які бізнесмену довелося б сплатити штраф – майже 1 мільйон гривень. Один із головних податківців запропонував порушникові вирішити питання дешевше – за 400 тисяч. Затримали його в ресторані під час отримання грошей, а разом з ним і ревізора інспектора фіскальної служби, який нібито забув внести порушення до акту перевірки. Нелегальну врізку в магістральному нафтогоні виявила неподалік Ужгорода. Злочинців видала темна масляна пляма, яка з'явилася на полі за кілька метрів від траси Київ-Чоп. Працівники аварійної служби відкупали врізку, а речовину відкачали. Поліції звітують, загрози довкіллю немає. Але хто крав нафтопродукти, поки що не знають. Земельна ділянка, на якій виявили незаконний відбір, перебуває в загальному користуванні. На магістральному нафтопроводі на глибині прикручений краник, через який власне видобувалися нафтопродукти. За кілька сотень метрів від цього місця було виявлено також калюжу нафту із рідиною, яка ймовірно і є цими нафтопродуктами. Без маршруток напередодні залишилися жителі Херсона. Перевізники оголосили страйк через рішення міської ради знизити тариф із 5 гривень до 3. Ближче до обіду маршрутки відновили роботу за старою ціною. Перевізники категоричні. Працювати по 3 гривні за квиток, як це вимагають депутати, відмовляються. А влада міста вимагає надати економічні розрахунки щодо 5-гривневого тарифу. Адже в сусідніх містах ціна на гривню менша.
Не будем работать по 3 гривны. Это невозможно, это экономически невозможно. Не потому, что мы плохие. Это просто невозможно. Если мэр подпишет это вот убийственное решение для городского транспорта, значит, ми остановимося. Згідно закону про транспорт, перевізники не мають права на страйк. Тому сьогодні актувалися, завтра буде їм виписані там приписи, стосовно або вони сьогоднішнього дня відновлюють роботу і далі не допускають таких от порушень, або з ними будуть розтрагатись договори. Мистецтво – дороге задоволення, особливо в Івано-Франківську. Місцевий департамент культури вирішив витратити понад 1 мільйон гривень на банкет та автомобіль. Кого збираються возити за такі гроші і що, власне, святкувати? Про це далі. Департамент культури Івано-Франківської міськради. Цього року тут вирішили відійти від традиційної програми і відзначити своє професійне свято з особливим розмахом. Крім квітів, грамот і привітань, 9 листопада хочуть організувати ще й грандіозний бал. Працівники культури – це ж звичайні люди, це ж ті самі бібліотекарі, є заклади, прибиральниці в закладах культури, які щодня не мають можливості десь піти відвідати той чи інший захід. І саме для таких людей ми і організовуємо цей бал. Художнє оформлення залу, фуршет на 180 людей та екскурсія до Трускавця – статті витрат вилилися в чималу суму. За скромними підрахунками, це свято обійдеться міській скарбниці майже в 90 тисяч гривень. А ще цього місяця чиновники запланували покупку нового автомобіля. Запевняють, машина їм вкрай потрібна для роботи. У нас взагалі немає жодної такої транспортної одиниці, які би могли, навіть ті ж самі колективи. У нас є близько 100 колективів. І дитячих, і дорослих по всіх закладах культури. І проблема є з перевозкою, з організацією там концертів. У департаменті вже оголосили тендер. І навіть вибрали, яку саме машину хочуть придбати. Сподобався чиновникам ось цей Citroen 2017 року випуску за 1 мільйон гривень. Автоматична коробка передач, проекційний кольоровий дисплей, адаптивний круїз-контроль і салон на 9 місць. Але от чи придатна машина для перевезення творчих колективів? Ми вирішили перевірити і поїхали в найближчий народний дім у селі Микитинці. Тут безліч гуртків і хорів, у складі кожного не менш ніж 10 осіб. Якщо ми їдемо на далеку відстань, то це має бути транспорт оснащений, тобто і більший за обсягом. Колективів насправді є дуже багато. Якщо їдуть повністю вся кількість наших аматорів, то треба великого. Мінімум 50-60 чоловік. Тому що лише два хори – це, вже розумієте, 40-50 чоловік. Ця іномарка для успішного бізнесу, а не для держустанови, запевняють автомобілісти. На авторинку є безліч інших моделей з найгіршими параметрами, але значно дешевші. Наше українське виробництво є зараз «Газель». Називається він, якщо не помиляюся, «Рута» нова. Кількість місць – 22 сидячих. Хороший автомобіль, він вже себе зарекомендував роками в Україні. Тим більше, що там є, по-перше, де і пасажирам і сісти, і є певна кількість місць, виділених для стоячих місць. То я вважаю, що це такі самі оптимальні варіанти для таких держустанов. Дорогі іномарки в Івано-Франківську люблять не лише в департаменті культури, а й в облраді. У серпні там придбали кросовер Toyota Highlander 2017 року випуску за 1 117 000 гривень. Держаудит вже визнав цю покупку незаконною через порушення процедури торгів. Ольга Теребинська, Жанна Дучак, Михайло Ребристий, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Тисячі ортодоксальних євреїв вийшли на протест в Єрусалимі проти служби в ізраїльській армії. Демонстранти заблокували територію навколо автовокзалу, який слугує головним в'їздом до міста. Поліція розганяла їх за допомогою газу, заарештувала 10 мітингарів. Місяць тому Верховний суд Ізраїлю скасував закон, який раніше дозволяв не йти до армії із релігійних міркувань. 340 мільйонів доларів виділять в ООН для мусульман Рохінджа. Про це домовилися країни-донори на конференції в Женеві. Гроші підуть на допомогу 600 тисячам людей, які втекли з М'янми до Бангладеш. Понад половина біженців – діти. У себе в країні, де переважна частина населення – буддисти, мусульмани Рохінджа зазнавали гонінь. За різними даними, внаслідок релігійних протистоянь в країні загинуло близько 400 цивільних. У Греції журналісти оголосили страйк. Заявили, 2 дні не передаватимуть новини. Все через заходи економії грецької влади та кредиторів, які фінансують сферу ЗМІ. Провідні медійні профспілки вимагають зберегти систему соціального страхування, завдяки якій журналісти отримують додаткові пенсії та медичну допомогу. До протесту приєдналися інтернет-сайти, працівники радіо і телебачення.
6 тисяч доларів на рік задарма. Жителів збіднілого містечка Стоктону у Каліфорнії підтримуватимуть приватні інвестори із Кремнієвої долини. По 1500 доларів щомісяця вони віддаватимуть сім'ям американців, які через засилля IT-сфери можуть втратити роботу. Таку ініціативу запропонував мер міста. Почати реалізацію проєкту планують в серпні наступного року. Перший в історії чемпіонат світу зі збирання оливок відбувся у Хорватії. Та для участі у змаганнях на туристичний острів Брач з'їхалося 9 команд з усіх куточків Європи. Хто переміг і який врожай зібрав, розповість Дмитро Євчин. Мальовничий острів Брач неподалік Далматинського узбережжя на півдні Хорватії. У містечку Постіра майже все населення задіяне в туристичному бізнесі. Але коли сезон закінчується, відпочивальники роз'їжджаються, місцеві починають збирати оливки. Постіра славиться своїми маслиновими гаями. Цьогоріч уперше провели чемпіонат світу зі збору оливок. Запросили родини звідусіль. Для участі в змаганнях приїхали 9 команд. Думаю, швидкість збирання завжди була дуже важливою. Люди здавна змагалися, хто першим збере врожай. Але ніколи не було особливих правил. Родини з різних островів Адріатики хизувались тим, що вони, приміром, уже впорались. Зараз, мабуть, перший випадок в історії, коли оливки збирають за встановленими правилами. У кожній команді по 4 людини. Є 2 конкурсні програми – збирання на швидкість традиційне, просто руками, і за допомогою сучасного механічного приладдя. Оцінюється не лише швидкість роботи, але й вага врожаю, скільки команда встигла зібрати оливок. У чемпіонаті світу взяли участь команди з країн Середземномор'я – Франції, Італії, Хорватії та Греції. Однак приїхали й ті, хто з маслинами мав справу вперше – Нідерланди та Угорщина. Чудовий захід, усі доброзичливі, привітні. Ідея прекрасна – провести чемпіонат зі збору оливок. Коли ми з чоловіком в Угорщині почули про цей турнір, одразу вирішили приїхати сюди. Хоча вдома у нас оливкових дерев нема. Урешті перемогли господарі. Хорватська команда зібрала понад 100 кілограмів оливок. У трійці лідерів сенсаційно опинилися голландці та угорці. Вони зібрали майже на 20 кілограмів менше за чемпіонів. Весь врожай піде на виробництво оливкової олії – основного продукту середземноморської кухні. Її вважають корисною та навіть лікарською. Сезон зі збору оливок у Хорватії зазвичай стартує в жовтні і триває до грудня. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Зомбі заполонили острів Ківест в американському штаті Флорида. Там розпочався фестиваль з нагоди Геловіну. Близько 6 тисяч людей одягли костюми мертвяків, розмалювали обличчя та проїхали набережною. Це перше масове гуляння в штаті після урагану Ірма, який пронісся тут у вересні. Фестиваль відбувається щороку перед Ніччю всіх святих. Триватиме він до кінця тижня. Розквасити 30 гарбузів за хвилину. Так вирішив підготуватися до Геловіна американець Ашріта Фурман. Чоловік потрапив до книги рекордів Гіннеса. Попереднє досягнення Фурман покращив майже вдвічі. Каже, перед виступом тренувався, адже так активно розмахувати молотом непросто. На цьому я прощаюсь з вами до завтра. Проте наша інформаційна команда і далі працює, тож не пропустіть випуск у півдні. Приємного вівторка!